що, я вже в Торонто, я вже виспалась, пішла в торговий центр поміняти гроші, щоб розуміла спочатку з канадських. Спочатку міняла з канадських в американських, тепер назад на курсі потіряє наладного на обміні. Прийшла за своїм любимим цим чаєм бабу-ті з Бобім Боба, але взяла спробувати фреш цей раз, а не чай. Да. Коротше, такі справи. Я довольна, що я реально в Торонто. Я так сумувала за Торонтом. За Америку я поки не думаю взагалі. Але поки летіла, думала, наскільки мене класно прийняла Торонто і Канаду, в яку я зовсім колись не збиралася. Тому поки будемо тут, далі побачимо. Можна податись, в принципі, ще раз на Америку, але, напевно, я вже не буду. Ми просто ще один паспорт, такий я в Києві якраз таки робила. Можна спробувати податись по ньому. Але я просто поки що не знаю, поки не буду подавати. Покажу вам того, кого ви давно не бачили в моїх влогах. Розкажи, куди ми йдемо. Я не знаю, як це штуки називається. Ніагара щось там знайшов. Це не Ніагара. Ну, коротше, тут на екзибішн приїхав, типу, як... Атракціони. Ну, парк атракціонів, так. Да. Зараз йдемо, покажемо вам. Це гарне Торонто. Так, ось ми знайшли вхід. Я так і не знаю, як воно називається, чи ярмарка, чи як воно називається, фестиваль. Але, коротше, зараз покажу вам всередні там атракціони, красота. Вхід коштує весь $25. Ну, називається канадська National Exhibition, типу, виставка. Національний... Там, походу, якийсь... Це дівчинок, що? Гус Онзо. На виставці було просто купа різних атракціонів і різних ось таких розважальних штук. Всі коштували десь $5-10 в середньому на людину, і скрізь були люди. Ось це ми просто зайшли вперше і при вході над м'ячиком збити банки можна отримати іграшку. Далі ми купили токени. Токени були дорогі, чесно, не пам'ятаю ціну, але прям дорого. Ми заплатили, напевно, $30 чи $60, напевно. І їх не можна було ніде використати, тільки ось тут при вході на алкоголь та їжу, яку не можна заносити внутрі. Трішки дивно. Дуже я хотіла покататись на цій качелі. Зараз повечеріє, ви побачите, як вона гарно виглядає. Але черга була просто кілометрова, там, напевно, стояти було години 2-3, тому я не наважилась. Ми сходили на різні атракціони, потратили купу грошей, напевно, $200 ми потратили тільки на різні атракціони. Ну, на атракціони, напої, ті жетони, на все разом. Сходили постріляти, я обожнюю стріляти, але нічого не виграла. Тому що там потрібно було вистрілити всю ось цю ціль, а в мене то було трішки красного. Далі баскетбол, далі ми просто гуляли. Неймовірно гарно, правда, дуже багато людей. Далі ми пішли в ось таку гарну місцевість, і дивіться, прапор України. Я так радію, коли бачу прапор України, щось в підтримку України, це реально дуже круто і класно, що в Канаді підтримують Україну. Далі ми пішли в павільйон, де були різні тваринки, свійські, дивіться, альпаки. Вони такі милі. А щоб ви розуміли, в павільйоні були альпаки і корови. І так дивно, тому що біля альпак продають відразу коврики з альпак. Ну, дійсно дивно. А біля коров продають стейки. Якось too much. Корови були якісь різні, різні породи, від маленьких до великих, багато було дорослих, діток в павільйоні, всі гуляли. Загалом реально класна ярмарка для такого сімейного відпочинку. Коли ми вийшли, на дворі вже повечеріло, і погляньте, яка краса. Просто неймовірна. Я не знаю, я ходила з захватом, з відкритим ротом, і ось ця качеля, на яку ми так і не попали, але погляньте, яка краса. Лише раді виду можна було прийти. Далі я захотіла пончиків. Це, знаєте, смак дитинства. В дитинстві я була такою пухленькою і обожнювала пончики. Щоправда, вони тут виявилися не дуже смачні, але ми взяли велике відро, тому Дмитру прийшлось віддаватись. Загалом вийшов такий класний вечір, атмосферний. Всім добрий ранок. Я запишуся в вчорашню ярмарку. Вийшла погуляти з Олівочкою. Сьогодні в нас такий lazy day, треба сходити в магазин, потім прийдуть всі до нас на барбекю, будемо жарити барбекю. Завтра мафія і в понеділок мене дещо чекає, але розповім про це вам вже потім. Взагалі в Канаді, скільки ще,
Навіть тоді ладно. Але так якось добре в Канаді, я так сумувала. Да. Так, пішла забігати. Так, у нас закупка на барбекю. Витрохне картошечку. Немало? Немало? М'ясо менше. Тут у нас м'ясо. І там ще одна тележка, вона просто падла таскати. Так, у нас тут підготовка. Дмитро робить шашлик. Я крилишка, була ще картошка з почерьовкою. Смакота? Так. І олівка. І бардак. Так, у нас вже все готово. Я виробила, звісно, 20 сад, Дмитро все сам готував. І скільки в тебе кілограм сумок? Кілограм 30. Там реально я її підняти не можу. Кидаємо ферму. Я скажу, що я 30 кілограм, я несу одну руку завтра. Так я реально підняти навіть не змогла, хоча чемодан я свій 30 кілограм піднімала. То чемодан? Ой, тут тепленько. Дивіться, яке у нас гарне барбекю, я вже сама забула, коли тут була. Ой, Діма, там зайнято. Красиво. Але проблема, що у нас барбекю заборонено тільки на 2 години, бо воно зайнято. Так. Let's go! I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs. Так, у нас вже наступний день. Ми йдемо зараз в торговий центр. Там треба десь подивитись. І зайшли на собачу площадку. Дивіться, Олівка, слон і моська. Вони всі тирять її м'ячик. Але вона молодець, вже нарешті не боїться нас собак. І спокійно з ними грається. Олівка, нема? Вкрали м'ячик? Тут троє. Троє. Грай. Фу, фу. Дай м'ячик, фу. Це взагалі так. Диви, вона з ними бігає, класно. Забирай, забирай. Вони брали його, але я не люблю. Забирай м'ячик, твій м'ячик, да? На. Олівочка, на. Ну все, новий. Пішли новий купим. Ходімо, пішли. Іди, іди, іди. Моя проблема в тому, що кожного разу, коли починається мафія, я наскільки пронаюсь в гру та атмосферу, ще зовсім забуваю про влоги та ютуб. Я ні разу ще не зняла саме мафію для влога. Добре, ще якісь кусочки для інстаграму я знімала, тому поділюсь хоч цим. Загалом в нас є мафія Торонто, це українська ком'юніті. Ми збираємось кожну п'ятницю та неділю для гри в мафію. Хто бажає, то обов'язково приходьте, я лишу під відео посилання на наш інстаграм. Ігри в нас проходять в крутій атмосфері, отримуєте море спілкування, нових знайомств, нових друзів, тому обов'язково завітайте. А ще я вам не розповіла, але вже сьогодні вночі ми летимо на море, тому зараз граємо в мафію, потім заносимо Олівочку до Іри з Поліною і пакувати сумки, тому поїхали разом з нами. Так, я вже зібрала олівки речі, така ця торба висить, це просто олівкині. Тут салфетки, вкусняшки, корм, пакети, тарілочки. Олівка їде на місяць до дівчат, да? До Іри з Поліною. Ой, не місяць, кожна тиждень. На тиждень їдеш до Поліни з Ірою, да? Я буду сумувати, йти, да? І ти з дівчатами будеш гуляти, да? Да, моя крошечка, да? Так. Вже прийшла до дівчат. Вже Олівка обживається туди, да? Хлопці тут збирають дивана. Я не їжу просто другого. Куди ти його приїжджаєш? І Олівка вже ігрушки розклала. Так, так. А сюди? Так. У мене тільки вона так дивно вийшла. Скажіть, скажіть, ця гарна вийшла. Все, окей, супер. Надіємо, бо я походу по центру, щоб боня. Дивіться, дівчат прям видно сінтавер. Красота. Що, зібрали дивана? Реально конструктор Лего. Ну, прикольно вийшло.
Але на відео він більше цим вже був. Молодець внутрі. Та Костя, та що? І Костя молодець. Ми вже оставили олівочку. Мені якось так сумно їй було лишати, але я і розкинула вже фотки, коротше, нормально все. І йдемо додому збирати чемодан. У нас вже скільки, в 11:00 вечора, нам в 3:00 виїжджати з дому, чемодани ще не зібрані, ще навіть не всі речі постірані.